Ігумена Свято-Успенської Іонівської лаври, преподобного іеромонаха Юно Максима, іменованого архієпископом і митрополитом Пряшівським. Про таке рішення Святішого Отця Франциска повідомила прес-служба Святого Престолу. Генеральний секретар католицької міграційної комісії відвідав Тернопіль. До Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви з душпастерським візитом завітав монсеньор Роберто Віттіло. Офіційна зустріч з архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Василем Семенюком відбулася у приміщенні курії архієпархії. Митрополит подякував монсеньорові за цінну підтримку різних проєктів архієпархії, зокрема щодо вимушено переміщених осіб у Зарваниці, спрямованих на їхнє ментальне та фізичне оздоровлення, а також проєкту «Невидимі рани війни», що діє при архікатедральному соборі Тернополя. Делегація Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій на чолі із головуючим Станіславом Носовим відвідала храм Української греко-католицької церкви у Вашингтоні. Архієпископ і митрополит Філадельфійський Борис Гудзяк очолив божественну літургію. Делегація прибула до Вашингтона, щоб поділитися особистими свідченнями страждань народу України від російської агресії. Після заходів у Вашингтоні українські релігійні діячі відвідають Х'юстон у штаті Техас. У Ватикані запевнили, що підтримують українську формулу миру. Про це запевнив державний секретар Святого Престолу П'єтро Паролін. У відеозверненні учасникам наради, присвяченої формулі миру президента Зеленського, що відбувалася на Мальті, П'єтро Паролін запевнив підтримку у вирішенні гуманітарних питань та готовність продовжувати зусилля, спрямовані на полегшення страждань українського народу та повернення полонених і дітей в Україну. Екоактивна молодь долучилася до формаційної програми від комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді. Дати речам нове життя, захищаючи тих, хто боронить наші життя. Це чергова формаційна програма проєкту «Спожити» від патріаршої комісії в справах молоді ОГКЦ. Для екоактивістів захід відбувся в Марійському духовному центрі Зарваниця. Учасники зустрічі глибше пізнавали питання екології, ділилися ідеями винаходів і плели зимові маскувальні сітки для Збройних сил України. Представники церков Української міжконфесійної християнської місії «Духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі» взяли участь у першому молитовному сніданку. Він відбувся на базі Первомайської виправної колонії номер 117 на Харківщині. У події вперше також взяли участь засуджені, які відбувають покарання. Українську греко-католицьку церкву представляв секретар Душпастерської ради при Міністерстві юстиції України отець Костянтин Пантелей. Ще 4 священиків отримала Українська греко-католицька церква. Їх висвятив митрополит Володимир Війтишин під час святкування 120-ліття храму ВСМТ Солотвин. Митрополит Володимир рукоположив деяконів у пресвітерський сан, зачитавши молитви єрейських свячень, а опісля облачив їх у священичі ризи, єпатрахиль, пояс, нарукавники та филон. Також новопресвітери отримали служебник та чашу, а згодом стали до престолу і поруч з усіма душпастерями продовжили служити святу літургію. Митрополит Володимир Війтишин відвідав містечко Милосердя Святої Мокрини. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин спільно із єпископом-помічником Івано-Франківської архієпархії УГКЦ владикою Миколою Семенишиним освятили приміщення містечка, що діє при монастирі Святого Йосифа Обручника, сестер чину Святого Василія Великого, який знаходиться в місті Івано-Франківськ. У центрі зроблено все, щоб діти із сімей, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, почувалися комфортно та безпечно. У Ватикані завершилася перша сесія 16-ї асамблеї Папського синоду. Святіший отець Франциск очолив у Ватиканській базиліці Святого Петра святу месу з нагоди закінчення першої сесії звичайної загальної асамблеї синоду єпископів. Друга сесія відбудеться в жовтні 2024 року. Разом із католицькими єпископами з усього світу папі Римському співслужили й делегати Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав, отець і глава ОГКЦ, владика Богдан Дзюрах, апостольський екзарх у Німеччині та країнах Скандинавії, і владика Теодор Мартинюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Глава Української греко-католицької церкви зустрівся з прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні. Подія відбулась у Палаццо Кіджі у Римі. Сторони говорили про підтримку України та подолання травм війни. Блаженніший Святослав подякував Джорджі Мелоні за підтримку України та гуманітарну допомогу, яку Італія надає українським біженцям не лише у своїй країні, а й вимушено переселеним особам в Україні. Українська греко-католицька церква отримала ще одну карету швидкої. Автомобіль доправили з Естонії. Кошти зібрали вірні Української греко-католицької церкви і Римо-католицької церкви. Авто освятили у дворі собору святих апостолів Петра та Павла у Естонії. Машину швидкої доправили до Ірпінського військового шпиталю, що знаходиться в Київській області. Це вже 28-й автомобіль, який Українська греко-католицька церква в Естонії відправляє в Україну. Найближчим часом ГКЦ планує відправити в Україну термобілизну для військових та медиків.